Учора вранці неподалік села Софіївка у Криворізькому районі місцеві побачили порожній надувний рибальський човен на середині річки. Поліцейські сповістили про це рятувальників, і у воді надзвичайники виявили тіло чоловіка. Як з'ясувалось, йому було 42 роки. Що трапилось і як сталася трагедія, поки невідомо. Над цим працюють правоохоронці. 15 березня до служби порятунку Криворізького району надійшло повідомлення, що рибак пішов на риболовлю на річці Боковенька та втратив зв'язок з близькими. Виїхавши на місце неподалік села Софіївка Криворізького району, 200 метрів від берега річки, було знайдено човен рибалки. Спільно з місцевими мешканцями випливли до даного місця і на цьому місці знайшли на глибині 3 метра тіло потонулого рибалки.